Ну що ж, добрий вечір. Перша неділя зими. 1 грудня на календарі, але маю зізнатися, сьогоднішня програма в нас піде в запису, тому що в неділю зайняті, але ювілеї ювілеями, відсутність відсутністю, а Just Time за розкладом в студії Олексій Куган, за режисерським пультом Катерина Савченко. І зараз я буду говорити на початку програми про роздвоєння особистості. Насправді Катерина зараз на ювілеї, бо її тато, маю честь знати Ігоря Савченка з Фейсбука, і дружину, Катерусину маму Олену, теж я знаю, з нею встиг познайомитися, сьогодні день народження. 50 років, тобто Ігор Савченко сьогодні святує 20-ту річницю свого 30-річчя. Тому, ви знаєте, нічого не буває випадково, але кілька днів тому вийшов новий диск блюзмена Лакі Пітерсона. Лакі Пітерсон бував в Україні, його новий альбом і назва альбому, і є вітанням пану Ігорю, тому що альбом має назву «Just Warming Up», а присвячений він 50-й річниці Лакі Пітерсона на великій сцені і 50-й річниці Ігоря Савченка. Ігор, ми вас вітаємо, вам здоров'я, решту Катерина і Олена вам куплять. Катруся швиденько натиснула кнопочку і обійми і поцілуй тата з днем народження. Got in the game when I was a kid, playing the blues like my daddy did. 50 years later, 50 years strong, I still got the blues game all night long, y'all. Now I'm just warming up, I just hit my stride. I got the blues to go, y'all, funky, funky stuff on the side. You think I'm through? You know you might be wrong. Just warming up, getting high, so come on and get what I got. I'm better now than I was before, and you ain't seen nothing yet. 50 years and still a party. Look at me, y'all, I'm just getting started. Now, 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 where you going? And don't you run. Thank you.
Let's have a celebrate. 50 years. Ну, ось так, мені здається, дуже кльово поздоровив Ігоря Савченка з днем народження Лакі Пітерсон. Це був блюз під назвою «Я не придумую 50 Years» з альбому «Just Warming Up». Не продовжую представляти нові записи. І зараз про відому французьку групу «Electro Deluxe». Ця група дуже подобається молоді і джаз-н-київ-бенд в Клайпеді. Ми були на фестивалі в травні цього року. Переконалися в тому, що «Electro Deluxe» – це такий танцювальна поп-музика з елементами клубної культури і джазу. Нещодавно з'явився новий альбом під назвою «Аполло». Слухаємо п'єсу «Fly Away». Це «Electro Deluxe». Вам вітання з Франції. My eyes, so I can't find you. When I fly.
close your eyes. No one can hurt you. Close your eyes, no one can hurt you. Close your eyes, they don't deserve you. Close your eyes, no one can hurt you now. Close your eyes, no one can hurt you. Close your eyes, they don't deserve you. Close your eyes, no one can hurt you now. І попри те, що соліст групи «Електродлюкс» Франції радив закривати очі, очі треба розплющити. Це був фрагмент абсолютно нового альбому «Електродлюкс», який з'явився під назвою «Аполло», і п'єса «Fly Away». Ну, а зараз нові надходження від незалежної і вже дуже відомої компанії грамзапису зі Сполучених Штатів Mac Avenue Records. Тут я маю подякувати Алексу Пріцкеру та Кейсі Конрою за те, що не забувають про мене і надсилають акуратно усі нові альбоми. Маю два нових альбоми і хочу представити деякі п'єси. Спочатку будемо говорити про новий альбом вже дуже відомого музиканта з Куби, піаніста, клавішника, композитора, аранжувальника Роберто Фонсека. Роберто Фонсека майже нова людина в Mac Avenue, і новий альбом має назву «Єсун». Чудова робота. Робота Фонсека, до речі, брав участь у запису останнього альбому Ібрагіма Малуфа «Сенс», ми про нього вже розповідали. І на диску, який я сьогодні представляю, теж грає Ібрагім Малуф. Можливо, це бартер, можливо, ні, не знаю. Відкриває альбом Роберта Фонсека дуже красива п'єса «Ла Ямада». Тож шукайте, скачуйте, купляйте альбом «Єсун» і слухайте Роберто Фонсека. Thank you.
Це був кубинський піаніст Роберто Фонсека і п'єса «Ла Ямада», яка відкриває новий альбом «Єсун», що нещодавно видала компанія Mac Avenue Records. Ми ще повернемося до Роберто Фонсека, а я хочу представити ще одну абсолютну новинку. Легендарний саксофоніст Кьорк Вілам видає свій черговий альбом в рамках компанії Mac Avenue Records. Він має назву «Юманіте», і, по суті, це є, мені здається, розкішний альбом, який би я проти будь-яких класифікацій, це black music, це 100% чорна музика, і тут є і джаз, і сол, і rhythm and blues, причому майже в кожній речі є спеціальний гість. Зараз ми будемо слухати такий для мене надзвичайно несподіваний тандем. Кьорк Вілам і його партнеркою є Кейко Мацуї. П'єса має назву SJL. Я не знаю, що це, інформації в буклеті немає, але точно знаю, це фрагмент нового альбому Кьорка Вілама «Юманіте». Ми слухаємо Кьорка Вілама та Кейко Мацуї, п'єса під назвою «SJL».
фрагмент нового альбому саксофоніста Кьорка «Віла маю маніте». Це була п'єса SJL, де спеціальною гостю була піаністка з Японії Кейко Мацуї. Зараз буде дуже красива річ під назвою «Wildflower». Її виконує зірка британської сучасної сцени, чарівна Лайон Керрол, яка проспівала цю пісню в альбомі Кьорка «Вілама». Послухайте, мені здається, це дуже красиво. She faced the hardest times you can imagine. Many times her eyes fought back the tears. And when her youthful world was about to fall in, each time her slender shoulders bore the weight of all her fears and a sorrow no one hears. Still rings in midnight silence in her ears. Let her cry, for she's a lady. Let her dream, she is just a child. Let the for a while, and if allowed just one possession, I would pick her from her garden to be mine. For she'll awaken in sleep, the only freedom that she knows. When you look into her eyes, you won't believe, for the way she's always paying for a debt she never owed. And a silent dream.
Ryan Carroll, спеціальна гостя нового альбому Кірка Віллома «Humanity». Це була п'єса під назвою «Wildflower». І сьогодні я вже можу оголосити імена перших виконавців, які отримали Греммі, найпрестижнішу премію в галузі грамзапису за цей рік. Отже, найкраще інструментальне соло і Греммі в кишені у видатного трубача Ренді Брекера. Зараз буде звучати фрагмент альбому Ренді Брекера, який він записав з дуже кльовим біг-бендом. Це Hamburg Radio Band з Німеччини. Це фрагмент концертного альбому «Rocks». І тут можна послухати ще одного соліста, Владислава Сендєцького. Це зірка польського джазу, який багато років живе в Німеччині. І я дуже радію за Адзіка Сендєцького, мого старого приятеля. Він теж гратиме соло в цій п'єсі. Отже, п'єса «Созіньо» з альбому «Rocks» і лауреат премії Греммі Ренді Брекер у супроводі Hamburg Radio Band.
Ось так грає володар Гремі Ренді Брекер в номінації «Краще інструментальне соло». Це була п'єса Ренді Брекера «Созіньо», фрагмент концертного альбому «Рокс», який Ренді Брекер записав разом з «Хамбург радіобендом». Солісти Ренді Брекер «Труба» та Владіслав Сендецький «Рояль». Зараз я згадую програму про японських виконавців, і не вистачило часу представити дуже красиву п'єсу саксофоніста Садао Ватанабе, який на 100% є своїм хлопцем в середовищі бразильських музикантів. Всі знають, що японець, який добре знає бразильську музику, будь-яку, і популярну, і джазову, і час від часу створює альбоми в так званому бразильському стилі. Причому, коли слухаєш, розумієш, що йдеться про людину, яка знає цю музику дуже глибоко. Є одна дуже красива п'єса, яку Садао часто виконував в джазових версіях інструментально, але мені подобається, як ця п'єса прозвучала в альбомі «In Tempo», коли п'єса в бразильському стилі, вокальна партія була віддана дуже відомій співачці з Бразилії, яку звати Лейла Пінейру. Тут треба розказати вам, якщо це легенда, вона красива, а якщо це правда, ну, це вже тоді історичний факт. Я не буду говорити, не хочу, щоб моя версія була істиною в останній інстанції. Такого не буває. Але посудіть самі. Кажуть, що мама Лейла Пінейру, Нана Пінейра, була прототипом знаменитої пісні Антоніо Карлоса Жобіма «Гарота Джі Іпаніма», «Дівчина з Іпаніми». Коли Антоніо Карлос Жобім сидів в маленькому барі, туди після школи забігала дуже гарна дівчинка, чорнява і дуже красива, забігала, щоб купити цигарки для своєї мами. Кажуть, що саме ця дівчина і стала прототипом пісні Антоніо Карлоса Жобіма. Є ще одна версія, ну це, мабуть, для газети «Бульвар», що Лейла Пінейру є позашлюбною дочкою Антоніо Карлоса. Можливо, і таке. Але співає вона фантастично. Отже, Садао Ватанабе, Лейла Пінейру та пісня португальською мовою «Портас Фішадас». Можна перекласти англійською як «Перед закритими дверима». Це погано, коли ти перед закритими дверима. Про це й пісня. A porta se fechou.
esqueceu. Amor tem que ter você e eu. Se eu me lembro bem, é, fui eu que amei demais. Eu devia ter é dito adeus. Essa dor merece explicação. Não deixa pra lá, oh, tudo terminou. Esta porta se fechou. Група японського саксофоніста Садао Ватанабе, автора пісні «Портас Фешадас» і вокалістка з Бразилії Лейла Пінеру. Зараз, як і обіцяв, ще один фрагмент нового альбому кубинського піаніста Роберта Фонсека і чудова балада під назвою «Портій» для тебе. Роберто Фонсека і ще один фрагмент нового альбому «Ясун», який щойно вийшов в компанії Mac Avenue Records. Thank you.
Ще один фрагмент нового альбому кубинського піаніста Роберта Фонсека «Ясун». Це була балада, я б навіть сказав, п'єса в псевдокласичному стилі «Портій для тебе». Зараз будемо слухати дуже красивий дует, і додати нема чого. Це буде фрагмент сольного альбому відомого ізраїльського піаніста і композитора Шая Маестро «The Stonekeeper». І це буде пісня з дивною назвою «The One You Seek Is You». Катруся, дякую. Вона начебто святкує ювілей тата, а мені підказує. Так буває. А співатиме неповторно. Я знаю, що це ікона для молодих шанувальників музики і для всіх джазових співачок в Україні. Це точно. Це Гречен Парлато. Дуже красивий дует. І я бажаю вам знайти завжди того, хто вам потрібен, кого ви шукаєте. Гречен Парлато та Шай Маестро. Those words, the one you seek is you, but I never fully understood. Thought you were broken, couldn't be woken, didn't «The One You Seek Is You».
Gretchen Perlato та Shy Maestro. Це був фрагмент альбому Shy Maestro The Stone Skipper. А про наступну річ мені нагадав мій син, за що йому дякую. Згадаємо чудове шведське тріо Есберна Свенсона і СТ. Есберн Свенсон рояль, Дан Берглунд контрабас та Магнус Остром барабани і чудова балада «The Chapel» – «Капличка».